Так от, заблукав російський дрон вчергове у повітряному просторі Білорусі. Під час масованої атаки, яка була спрямована на Україну, залетів дрон у повітряний простір сусідньої держави. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що безпілотник прямував із боку Чернігівської області. І за попередніми даними, далі шахет продовжив рух на захід уздовж білорусько-українського кордону.